Вітаю вас на каналі «Світ казок». Українська народна казка «Кирило Кожум'яка». Колись був у Києві якийсь князь, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому данину. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, то треба і йому давати. Послав князь свою дочку Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її й полюбив. От вона до нього підлестилася та й питається раз. «Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав?» «Є, каже, такий у Києві, над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде над Дніпром очити кожі, бо він Кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне то він їх. А йому байдуже. Як потягне, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно». Князівна взяла собі те на думку і гадає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була. Думала, а далі й написала до отця. «Отак і так, каже, у вас, панотше, є в Києві чоловік на ім'я Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, панотченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово». Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. «Татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?» Князь перше зрадів, а далі подумав та й засумував. «Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину!» А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем лист. Він його взяв, читає, аж дочка пише. Так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. «Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою?» «Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитися, щоб не образився та послухав?» Ото сяк так порадилася та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякалися. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 кож. Тільки видно, як коливає от такенною білою бородою. От один із тих посланців – кахи. Кожум'яка жахнувся, а 12 кож тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. «Отак і так, прислав до тебе князь із просьбою».
А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них ті 12 кож порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрали його за ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, той сам кожу м'яка не витримав, теж заплакав та й каже. «Ну, це ж уже для вас я зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кириле, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим?» От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й знову обмотається коноплями і смолою обсмолиться. Ото вискакує з води змій, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще більше, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А по горах народ стоїть, як неживий, стипивши руки, чекає, що то буде. Коли ця зміюка бубух, аж земля струснулася. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так кожум'яка. А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того то часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, кожум'яками. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Цвіт казок». І до зустрічі!